Інструменти форматування у модулі PriceMaster призначені для адаптації та доповнення даних про товари для завантаження до каталогу. Форматери застосовуються до колонок таблиці і після застосування видають результат у новій колонці, назва якої створена автоматично. Або ви можете задати бажане ім'я нової колонки в налаштуваннях форматера. Так само можна задати ім'я колонки, до якої застосовується форматер, тоді результат буде виведений в поточну колонку. Ви можете використовувати необмежену кількість форматерів для однієї колонки. При оновленні даних із джерела раніше налаштовані форматери будуть застосовуватись до всіх нових рядків таблиці. Тобто проект потрібно налаштувати один раз, потім при оновленні форматери будуть застосовуватися автоматично. Більшість форматерів мають фільтри, за допомогою яких можна налаштувати умови, за якими форматор буде застосовуватися до рядків таблиці. Наприклад, ви можете налаштувати форматор, який буде застосовуватися тільки до тих рядків, які містять певне слово, або додати умови порівняння за ціною, кількістю і так далі. До кожного форматора можна додавати необмежену кількість фільтрів. У всіх полях налаштувань форматерів можна використовувати посилання на інші колонки та комірки таблиці як поточного, так і інших прайс-листів. Усі форматери застосовуються в порядку їхнього додавання. Враховуйте цей момент при видаленні раніше доданих форматерів. Далі ми докладно розглянемо кожен форматор його налаштування та приклади використання. Форматер дублювання. Форматер дублювання – це простий форматер, який дублює дані колонки в нову колонку. Установки форматера містять лише ім'я нової колонки та фільтри. Він застосовується в тих випадках, коли ви хочете зробити будь-які дії з даними колонки, але при цьому зберегти вихідні дані в таблиці. Наприклад, ви хочете змінити ціну товарів, додавши до неї певний відсоток націнки, але при цьому зберегти закупівельну ціну товарів у таблиці. Або вам необхідно дублювати тільки ті рядки в колонці, які відповідають умовам фільтрації. Форматер – вставка значення. Форматер – вставка значення – це форматер, який вставляє в нову колонку задане користувачем значення. Налаштування форматера містять ім'я нової колонки, фільтри та поле значення, яке необхідно вставити в колонку з результатом. Він застосовується в тих випадках, коли ви хочете додати в таблицю нову колонку із заданим значенням. Наприклад, ви хочете додати в таблицю колонку з назвою категорії товарів або брендом. Наприклад, ми створимо колонку з назвою категорії товарів. І за допомогою фільтрів налаштуємо форматер таким чином, щоб він вставляв ім'я категорії в нову колонку тільки для товарів, які відповідають умовам фільтрації. Форматер – заміна значення. Форматер – заміна застосовується для заміни тексту в осередках колонки на інший заданий користувачем текст.
Налаштування форматера містять ім'я нової колонки, фільтри, метод обробки рядка, текст, який необхідно знайти, і текст, на який необхідно замінити знайдений текст. Він застосовується для виправлення помилок, некоректних значень або для стандартизації формату даних у колонці. Для прикладу, в колонці з назвою товарів ми скоригуємо всі назви брендів таким чином, щоб вони всі починалися з великої літери. Робити це будемо простим рядковим методом обробки пошуку та заміни. Далі після слова «product» ми вставимо пробіл. Далі розглянемо метод обробки регулярним виразом. Регулярні вирази – це потужний інструмент для обробки тексту. Він дозволяє шукати та замінювати текст за шаблоном. Синтаксис регулярних виразів можна знайти в інтернеті, або ж скористатися цією простою шпаргалкою. Наприклад, за допомогою методу обробки регулярним виразом ми приберемо всі дужки з назви товару. Для складнішого прикладу ми знайдемо у назві товару всі артикули і вставимо в кінець назви товару. Форматер вилучення даних. Форматер вилучення даних застосовується для вилучення даних із осередків колонки та вставки в нову колонку. За допомогою цього форматера ви можете отримувати характеристики товарів, артикули, назви категорій, брендів і багато іншого. Налаштування форматера містять ім'я нової колонки, фільтри, метод вилучення даних із комірки та спосіб вставки результату в таблицю. Залежно від методу отримання даних, форматер може містити додаткові поля для налаштування. Метод «текст до і після» дозволяє витягувати дані з комірки за заданим текстом, до і після якого знаходиться потрібна вам інформація. Для прикладу, ми витягнемо з назви всі дані, які знаходяться між дужками. І виберемо спосіб вставки результату в таблицю через роздільник в один осередок. Як ми бачимо, в новій колонці з'явилися всі дані, які знаходяться між дужками через роздільник. У разі вибору способу вставки по колонках кожен результат буде вставлено окрему колонку. Якщо ми виберемо спосіб вставки результату в стовпчик, тоді всі результати будуть вставлені в порядку їх вилучення в рядки нижче. Для наочного прикладу ми витягнемо з назв товару всі артикули і бренди товару. Метод вилучення чисел дозволяє витягувати з рядків усі послідовності чисел. Його можна застосовувати для отримання цін, показників та інших даних у тому випадку, коли числові послідовності знаходяться в однаковому порядку в колонці.
Метод вилучення посилань дозволяє витягувати з осередків посилання на інші сторінки та зображення. У налаштуваннях ви можете вибрати, які саме посилання вам необхідно отримати і в якому вигляді вставити таблицю. Метод вилучення імейл витягує з осередків усі імейл-адреси. Метод вилучення містить символи, дозволяє витягувати з рядків всі послідовності символів, які вказані в полі налаштувань. Метод вилучення регулярним виразом дозволяє витягувати з осередків дані за заданим шаблоном регулярного виразу. Для прикладу, ми витягнемо з назв товару всі бренди, артикули, типи товару та характеристики. Форматер склеювання даних. Форматер склеювання даних застосовується для об'єднання даних із кількох колонок в одну. Налаштування форматера містять назву нової колонки, фільтри та поле, в яке вводиться вираз, що складається з посилань на інші колонки та тексту. Для прикладу, ми склеїмо разом назву товару та колір товару з іншої колонки, який ми обрамимо у дужки. Форматер розбивка даних. Форматер розбиття даних застосовується для розбиття даних стовпчика. У оброблюваній колонці дані повинні бути розділені будь-яким символом або мати певний формат. Налаштування форматера містять назву нової колонки, фільтри, метод обробки рядка та спосіб вставки результату в таблицю. Метод обробки рядка включає рядковий метод розбивки рядка через роздільник і регулярний вираз. Наприклад, ми розіб'ємо колонку з категорією товарів, у якій міститься кілька категорій, розділених через кому. Для прикладу розбивки регулярним виразом ми розіб'ємо назву товару, але як роздільник вкажемо шаблон регулярного виразу, який відповідає артикулу товару. Форматер заповнення. Форматер заповнення заповнює порожні комірки у колонці попередніми непорожніми значеннями. Цей форматор не містить налаштувань. Його можна застосовувати при редагуванні нестандартних прайс-листів або при парсингу цілих сайтів. Для прикладу, ми застосуємо форматор заповнення до колонки з категорією товарів, у якій над групою товарів зазначена категорія, але в рядках самого товару категорія не вказана. Як бачимо, дані заповнилися, і тепер у кожному рядку вказана категорія товару. Форматер підтяжка даних. Форматер підтяжка даних застосовується для підтягування даних з листів як поточного прайсу і інших прайс-листів, завантажених у модуль. Налаштування форматера містять назву нової колонки, фільтри і два поля, в які вводяться посилання на колонки з прайс-листа, з якого необхідно підтягнути дані. Перше поле – це колонка для звіряння, по ній проводитиметься пошук збігів в іншому прайс-листі з поточною колонкою. Друге поле – це колонка, з якої будуть підтягнуті дані з іншого прайс-листа.
Обов'язковою умовою є те, що посилання колонки для звіряння та колонки, з якої будуть підтягнуті дані, мають бути з одного й того самого аркуша. За допомогою цього форматера ви можете підтягувати ціни, характеристики, артикули, назви категорій та багато іншого з інших прайс-листів за умови, що у всіх прайсів є однакова колонка, по якій можна порівняти. Наприклад, ви можете порівнювати ціни своїх постачальників або конкурентів. Для наочного прикладу ми підтягнемо до поточного прайс-листу ціни та категорію товару з іншого прайс-листа. В обох прайсів є колонка з артикулом товару, за якою ми і будемо робити порівняння. Як бачимо, дані ціни та категорії товарів підтягнулися з іншого прайс-листа. Система посилань влаштована таким чином, що при зміні даних в одному прайс-листі дані в іншому прайс-листі будуть оновлені автоматично. Форматери – додавання, віднімання, множення, розподіл. Ці математичні форматери застосовуються до виконання математичних операцій над числами в колонці. В основному вони використовуються для зміни цін товарів та додавання націнок магазину. Всі ці форматери мають однакові налаштування. У них є ім'я нової колонки, фільтри та поле, в яке вводиться числове значення. Для прикладу використання ми додамо націнку 20% до цін товарів за допомогою форматера множення. Точно так само, як і форматор множення, можна використовувати форматери віднімання, множення та поділу. Форматер округлення. Форматер округлення застосовується для округлення чисел у колонці за заданим кратним значенням. Налаштування форматера містять назву нової колонки, фільтри, спосіб округлення і поле, в яке вводиться числове значення, кратно якому округлятимуться числа в колонці. Для прикладу ми візьмемо колонку з цінами та округлимо всі ціни кратно 10. У способі округлення ви можете вибрати, як округлювати числа у більшу чи меншу сторону. Форматер випадкове число. Форматер випадкове число застосовується для генерації випадкових чисел у заданому діапазоні. Його можна застосовувати для випадкової зміни цін товарів, для призначення товарам випадкових знижок або для вибору випадкових товарів зі списку. Випадкові числа змінюватимуться при зміні даних у джерелі. Налаштування форматера містять назву нової колонки, фільтри, мінімальне та максимальне значення випадкового числа. Наприклад, ми створимо стовпчик з випадковим числом від 10 до 50 і додамо випадкове значення до ціни.
В іншому прикладі ми створимо колонку з випадковим числом від 0 до 1 і відфільтруємо всі товари, у яких випадкове число більше 0. Таким чином, у прайс-листі залишаться тільки випадкові товари. Форматор видалення посилань. Форматор видалення посилань застосовується видалення посилань з HTML-коду в осередках колонки. Часто трапляються випадки, коли постачальники вставляють у свої описи посилання на інші товари або на сайт постачальника. Це може погано позначатися на пошуковій оптимізації вашого сайту. Установки форматора містять назву нової колонки та фільтри. Для прикладу, ми візьмемо та видалимо всі посилання з описів товарів. Як бачимо раніше, в описах були посилання, а тепер їх немає. Форматор HTML у текст. Цей форматор застосовується для конвертації HTML-коду в текст. Установки форматора містять назву нової колонки та фільтри. Наприклад, ми конвертуємо HTML-код у текст у колонці з описом товарів. Як бачимо, тепер опис товару відображається у вигляді тексту. Форматор видалення відео YouTube. Даний форматор застосовується для видалення відео YouTube з HTML-коду. Установки форматора містять назву нової колонки та фільтри. Наприклад, видалимо все відео в колонці з описом товарів. Як бачимо в описах, всі відео з YouTube були видалені. Форматор завантаження фото з HTML. Часто буває, що постачальники вставляють зображення в HTML-код, посилання на які ведуть на їхній сервер. Це може погано позначатися на пошуковій оптимізації вашого сайту. Даний форматор завантажує всі зображення товарів з HTML-коду на сервер вашого інтернет-магазину і змінює всі завантажені посилання на посилання з вашого сервера. Установки форматора містять назву нової колонки та фільтри. Наприклад, ми застосуємо цей форматор до колонки з описом товарів. Як бачимо раніше, посилання вели на сайт постачальника, а тепер вони ведуть на наш сервер. Форматор текст на заслання. Даний форматор знаходить у тексті заданий користувачем текст і перетворює його на посилання на задану адресу. Цей форматор застосовується для покращення пошукової оптимізації та зручності навігації користувачів по вашому сайту. Налаштування форматора містять назву нової колонки, фільтри, метод пошуку тексту, поле, в яке вводиться текст, який необхідно знайти, і поле, в яке вводиться посилання. Для прикладу, ми застосуємо цей форматор до колонки з назвою товару і перетворимо слова «ноутбук» на посилання, що ведуть на категорію «ноутбуки». Як бачимо, тепер у назвах товарів слово «ноутбук» перетворилося на заслання. Для використання регулярного виразу ми зробимо посилання на категорію телефонів. Форматор генерація артикула. Цей форматор застосовується у випадках, коли в прайс-листі постачальника відсутні артикули товарів.
але для завантаження товарів у каталог обов'язковою умовою є унікальний артикул у кожного товару. Генератор артикулів створює артикул, виходячи з даних товару з кількох колонок. Налаштування форматора містять: префікс – це текст, який буде доданий на початок артикулу, інформаційне поле, яке інформує про унікальність вибраних колонок, і блок для вибору колонок, з яких буде згенерований артикул. Вибираючи колонки для генерації артикула, ви повинні враховувати те, що в сукупності вибраних колонок значення мають бути унікальними, і вони не повинні змінюватись при оновленні прайс-листа. Такими колонками можуть бути назва товару, бренд, колір, розмір, характеристики тощо. Для прикладу, ми згенеруємо артикули, ґрунтуючись на назві товару, бренді та кольорі. Як бачимо, при виборі цих колонок інформаційне поле повідомляє нам, що в сукупності цих колонок значення будуть унікальними. Після генерації артикулів ми можемо побачити, що артикули згенеровані і вони унікальні. Артикули складаються з префікса, номера постачальника та порядкового номера згенерованого артикула. Форматор – генерація URL-адреси. Цей форматор генерує унікальну URL-адресу, базуючись на кожному рядку поданої колонки. Якщо така URL-адреса вже існує, то до неї буде доданий порядковий номер, який зробить його унікальним. Установки форматора містять назву нової колонки та фільтри. Наприклад, ми згенеруємо URL-адреси, ґрунтуючись на назві товару. У цьому випадку адреси згенеровані, і вони унікальні. Для прикладу генерації URL-адреси на колонці, в якій є дублікати, ми згенеруємо URL-адреси на основі кольору товару. Як бачимо, адреси згенеровані і до дублікатів доданий порядковий номер. Форматор ChatGPT. Цей форматор застосовується для створення тексту на основі заданого користувачем запиту. Даний форматор має широкий спектр можливостей і безліч варіантів для його використання. Він може генерувати тексти для описів товарів, статей, категорій, мета-тегів, відгуків. Він може отримувати інформацію, перефразувати та перекладати тексти, робити вичавки зі статей та багато іншого. Параметри форматора містять назву нової колонки, фільтри, поле для вибору нейронної моделі, поле для введення запиту до нейронної моделі. Кількість потоків – це кількість одночасно запущених паралельних запитів до нейронної моделі. Рекомендується використовувати трохи більше 10 потоків. Кількість токенів – це максимальна кількість слів, що буде згенеровано нейронною моделлю. А також для більш тонкого налаштування є поля, температура, різноманітність, штраф за частоту, штраф за присутність. Ознайомитись із цими налаштуваннями ви можете на офіційному сайті OpenAI. Також є кнопка для очищення кеша форматора. Кеш – це сховище, в яке зберігаються всі запити і відповіді нейронної моделі. Таким чином, при однаковому повторному запиті до нейронної моделі відповідь буде отримана з кешу. Такий підхід дозволяє зберегти раніше отриманий результат, суттєво прискорити роботу та заощадити кошти на використанні нейронної моделі. У кожного прайс-листа є свій кеш, тобто відчистивши кеш одного прайс-листа, ви не торкнетесь кеш іншого прайс-листа. Для прикладу, ми згенеруємо HTML-опис для товарів на основі назви товару.
Врахуйте, що генерація великої кількості описів може зайняти тривалий час. Але далі, якщо сам запит та його налаштування не змінюються, результати будуть отримані з кешу миттєво. Як бачимо, генерація пройшла успішно і HTML-описи згенеровані. Далі ми попросимо ChatGPT перекласти назви товарів українською мовою. У результаті ми отримали перекладені назви товарів. Для ознайомлення з іншими можливостями чату GPT ви можете відвідати офіційний сайт OpenAI або запитати у чату GPT. Для того, щоб форматор чату GPT працював, необхідно зареєструватися на офіційному сайті OpenAI і отримати API-ключ. Інформацію про те, як це зробити, ви можете знайти в інтернеті або запитати у самого чату GPT. В інтернеті є багато статей та відео про те, як це зробити. Після отримання ключа його необхідно ввести в налаштування модуля. Для цього перейдіть на вкладку налаштувань та введіть отриманий API-ключ у полі API-ключа. Після цього натисніть кнопку «Зберегти». Вартість використання нейронних моделей ви можете переглянути на офіційному сайті OpenAI. На даний момент використання моделі GPT-3 коштує 1 цент за 5000 токенів. Тобто за 1 цент ви можете згенерувати 5 описів товарів по 1000 слів у кожному. Форматор – генерація тексту. Форматор – генерація тексту генерує текст на основі налаштованого шаблону. Його можна застосовувати для будь-якої генерації тексту, наприклад, для генерації описів товарів, метатегів, відгуків і так далі. Налаштування форматора містять назву нової колонки, фільтри, зерно генерації та блок для складання шаблону. Зерно генерації – це число, яке буде використано для підбору варіантів генерації тексту. Тобто при однаковому зерні генерації результати будуть однаковими для кожної позиції товару. У блоці складання шаблону є кнопка додавання нового поля для створення. Кожне поле – це набір варіантів тексту, з яких буде обраний випадковий варіант. Усі варіанти у полі поділяються 2 символами вертикальної межі. Також у поля є налаштування кількості вибору варіантів з поля та шаблони поля. Шаблони поля – це готові шаблони користувача, які часто використовуються для генерації тексту. Ви можете зберігати та видаляти шаблони користувача. Шаблони зроблені для оптимізації та зручності роботи над упорядкуванням шаблону. Для простого прикладу логіки роботи генератора ми внесемо до першого поля послідовність чисел через роздільник. Після генерації ми бачимо, що в кожній позиції товару був обраний випадковий варіант з поля. Якщо змінимо зерно для генерації і знову згенеруємо, результати будуть іншими. Тепер ми змінимо кількість варіантів вибору з поля і знову згенеруємо. Як бачимо, тепер із поля вибираються 2 випадкові варіанти. Далі ми додамо друге поле і внесемо до нього послідовність букв через роздільник. Тепер після генерації ми бачимо, що в кожній позиції товару був обраний випадковий варіант з першого та другого поля.
Тобто у такий спосіб ми можемо генерувати велику кількість різноманітних варіантів тексту. Тепер, наприклад, ми згенеруємо мета-заголовки для товарів. У першому полі ми введемо кілька варіантів початку мета-заголовка. У другому полі ми вставимо посилання на стовпчик з назвою товару. У третьому полі ми вставимо кілька варіантів для закінчення мета-заголовка. Далі згенеруємо та подивимося, що вийшло. Для використання шаблонів поля ми збережемо шаблон першого поля. Тепер нам не потрібно складати шаблон заново, ми можемо просто вибрати його зі списку шаблонів. Форматер – розбивка листа. Форматер – розбивка листа розбиває лист на кілька листів. Він необхідний обробки нестандартних прайс-листів, у яких товарні позиції перебувають у кількох колонках одному листі. Або ж дані зміщені, наприклад, частина назв товарів перебуває у першій колонці, а частина у другій. Налаштування форматера містять кнопку для додавання блоку умов, в якому ви можете встановити умови для розбивки аркуша. Блок умов поділений на дві секції. Перша секція відповідає за розбивку листа по колонках. В ній міститься два поля, в які вносяться посилання на початкову і кінцеву колонки. Тобто з листа будуть вирізані всі колонки, які знаходяться між початковою та кінцевою колонкою. Другий блок відповідає за розбивку аркуша рядками, у ньому міститься два поля. У перше поле вноситься посилання на колонку, у друге поле вноситься текст із осередку, при зустрічі якого буде проведено розбивку аркуша. Наприклад, якщо ми хочемо розбити лист по колонках, то в перший блок вносимо посилання на початкову і кінцеву колонку. При цих налаштуваннях з листа будуть вирізані з нульової по другу колонки і додані до нового листа. Тепер додамо другий блок умов і внесемо умови для розбивки з 5-ї до 7-ї колонки. Як бачимо, з'явилося два нові аркуші. У першому аркуші знаходяться колонки з нульової по другу, у другому аркуші знаходяться колонки з 5-ї по 7-му. Тепер розглянемо приклад розбиття аркуша рядками. Внесемо в перший блок умов посилання на колонку і текст, при збігу якого буде розбито аркуш. При цих налаштуваннях лист буде розбитий таким чином. Тепер до другого блоку додамо також умови для розбиття аркуша по рядках. Як бачимо, лист був розбитий по колонках і по рядках відповідно до заданих умов. Форматер – фільтрація. Форматер – фільтрація, що дозволяє відфільтрувати рядки в прайс-листі за заданими умовами. Він використовується для видалення непотрібних рядків з прайс-листа, в яких міститься некоректна інформація, або для часткового завантаження прайс-листа. Параметри форматера містять кнопку додавання фільтра. Після додавання фільтра у блоці фільтрів з'явиться новий блок з налаштуваннями фільтра.
Кожен блок фільтра містить поле для вибору умови та поле для введення значення. Можна додавати необмежену кількість фільтрів, тобто можна задати необмежену кількість умов фільтрації. Для прикладу, ми застосуємо фільтр до колонки з назвою товару та залишимо лише ті рядки, в яких є слово Samsung. Далі ми застосуємо фільтр до колонки з ціною і залишимо тільки ті рядки, в яких ціна більше 10 тисяч. Як бачимо, залишилися тільки ті товари, у яких у назві є слово Samsung і ціна більше 10 тисяч. Форматор – переклад тексту. Цей форматор потрібен для перекладу тексту з однієї мови іншою. Використовується для підтримки багатомовних інтернет-магазинів або коли наданий постачальником прайс-лист містить інформацію іншою мовою. Форматор влаштований таким чином, що він зберігає в базу даних раніше перекладені тексти. Тобто, якщо зустрінеться текст, який було переведено раніше, то переклад буде взято з бази даних без зайвих витрат на використання сервісу перекладу. Налаштування форматора містять назву нової колонки, фільтри, метод перекладу тексту, поле для вибору вихідної мови та поле для вибору мови, на яку потрібно перекласти текст. Наприклад, ми перекладемо назви товарів з української мови на англійську. І тут метод перекладу буде простим. Як бачимо, назви товарів перевелися англійською мовою. Далі для прикладу ми переведемо назви характеристик товару. Так як у кожному осередку міститься кілька значень через роздільник, те й перекладатимемо методом перекладу через роздільник. У цьому випадку кожне значення буде переведено окремо, що забезпечить коректніший переклад. Як бачимо, назви характеристик перевелися на англійську мову. Для того, щоб форматор перекладу тексту працював, необхідно зареєструватися на офіційному сайті Google і отримати API-ключ. Інформацію про те, як це зробити, ви можете знайти в інтернеті. Є велика кількість статей та відео на цю тему. Далі, після отримання ключа API, його необхідно ввести в налаштування модуля. Для цього перейдіть на вкладку налаштувань та введіть отриманий ключ у полі Google Translate API Key. Після цього натисніть кнопку «Зберегти». Вартість використання сервісу перекладу ви можете переглянути на офіційному сайті Google. В даний момент Google пропонує безкоштовно перевести 500 тисяч символів на місяць. Форматор парсінг. Форматор парсингу дозволяє витягувати інформацію з інших сайтів та додавати її до прайс-листу. Це багатоцільовий форматор, який може використовуватися для різних завдань, таких як наповнення прайс-листа інформацією з інших сайтів, аналіз конкурентів, підтяжка курсів валют та багато іншого. Параметри форматора містять фільтри та кнопку з додатковими параметрами. Додаткові параметри містять дві вкладки. Перша вкладка – це заголовки запиту, в якій ви можете задати заголовки для запиту до сайту, з якого буде здійснюватися парсинг.
Заголовки потрібні для обходу блокувань та обмежень на сайтах, з яких проводиться парсинг. Також деякі сайти зберігають у заголовках інформацію про обрану мову сайту, валюту та інші параметри, які можуть знадобитися для коректного парсингу. Надалі приклади ми розглянемо кілька таких варіантів. Друга вкладка – це налаштування кеша парсингу. Кеш парсингу – це база даних, в яку зберігаються завантажені сторінки, з яких проводиться парсинг. Тут є поле, в якому ви можете задати час життя завантажених посилань в кеше парсингу. Час життя кеша вимірюється в годинах, і після цього часу посилання будуть завантажені заново. Наприклад, якщо ви встановите час життя в 1 годину, тоді через 1 годину при завантаженні прайс-листа посилання будуть завантажені заново. Цей підхід дозволяє завжди отримувати актуальну інформацію з сайту, з якого проводиться парсинг, і не робити зайвих завантажень. Якщо залишити поле порожнім, тоді дані завжди братимуться із кеша. Також є кнопка для відчистки кеша парсингу. Після натискання на кнопку «Кеш» буде відчищено, і при повторному завантаженні прайс-листа всі посилання будуть завантажені заново. Далі ми розглянемо кілька прикладів використання форматера парсингу, які допоможуть вам краще зрозуміти його можливості. У першому прикладі ми розглянемо випадок, коли в прайс-листі є колонка посиланнями на сторінки товарів. Ми витягнемо інформацію з цих сторінок і додамо її до прайс-листу. І так, для отримання інформації насамперед застосуємо форматер парсингу до колонки з посиланнями на сторінки товарів. Почнеться завантаження сторінок. Завантаження відбувається багатопоточно. В даному випадку в налаштуваннях встановлено, що одночасно буде завантажуватися по 10 сторінок. Кількість потоків парсингу можна змінити у налаштуваннях завантаження на вкладці «Парсинг». Після того, як всі сторінки з колонки будуть завантажені в кеш парсингу, ми можемо приступити до отримання необхідної інформації. Як бачимо тепер, всі посилання в колонці підсвічені, і вони стали клікабельними. Після натискання на будь-яке посилання сторінка завантажиться в панелі для вилучення інформації. Сторінка буде виглядати не такою, як вона представлена на сайті, оскільки вона спеціально перетворена для зручності отримання інформації. Далі нам потрібно знайти блоки з необхідною нам інформацією та виділити їх. Наприклад, почнемо з зображень товару. Після виділення одного з зображень у верхній панелі інструментів з'являться дані про виділений блок. Панель інструментів складається зі шляху до елемента XPath і блоку з даними, які можна вилучити з виділеного блоку. XPath – це шлях, який потрібний для доступу до елемента на сторінці. Щоб зрозуміти логіку складання шляху XPath, потрібно зрозуміти, як влаштована сторінка. Весь HTML-код сторінки – це дерево елементів, кожен елемент може містити інші елементи. І всі ці елементи мають свої атрибути, такі як клас, ідентифікатор, назва тега і так далі. XPath можна сформувати від верхнього елемента до кінцевого елементу, або ж можна почати формування з елемента, якого має атрибут з унікальним значенням. Наприклад, розглянемо просту вкладеність елементів. Уявімо, що у нас є елемент, у якого всередині є 2 елементи, і у кожного з них є теж по 2 елементи. Щоб отримати простий шлях до виділеного елементу, ми можемо почати формування шляху від верхнього елемента.
Значення в квадратних дужках – це рядковий номер елемента в батьківському елементі. Порядковий номер вказується в тому випадку, якщо в батьківському елементі є кілька однакових елементів. Якщо замість порядкового номера вказати зірочку, будуть вибрані всі елементи на даному рівні. Для прикладу змінимо в XPath порядок номер елемента в другому рівні на зірочку. Як бачимо, тепер ми беремо всі елементи на другому рівні і, відповідно, отримуємо кінцеві елементи з них усіх. Далі поставимо зірочку на третьому рівні. Тепер ми беремо всі елементи на третьому рівні. Далі розглянемо варіант, коли ми маємо елемент, у якого є унікальний атрибут. Тепер, щоб дістатися виділеного елемента, ми можемо почати формування шляху від елемента з унікальним атрибутом. Тепер шлях до виділеного елемента виглядатиме таким чином. Це були основні правила формування шляху XPath, які вам знадобляться для роботи з форматором парсингу. При наведенні на блок XPath у списку з'являться додаткові варіанти шляхів для доступу до елемента. Додаткові варіанти потрібні для варіативності доступу до елемента, так як у різних випадках один і той самий елемент може мати різні шляхи. Всі елементи в дорозі, які підсвічені помаранчевим кольором, це елементи, які мають рядковий номер. При натисканні на такий елемент його порядок замінити на зірочку. І будуть виділені всі елементи на цьому рівні. І тепер у блоці з даними є кілька значень із усіх виділених елементів. Тепер нам потрібно вибрати необхідні дані, у нашому випадку це посилання на зображення товару, та натиснути на кнопку «Додати». Після додавання в панелі парсингу з'явиться рядок, який відповідає за додавання даних до прайс-листу. У кожному такому рядку є поле для введення назви колонки, в яку будуть додані дані, та дві кнопки, які працюють у режимі перемикача. Перша кнопка відповідає за додавання всіх або тільки унікальних значень колонки. Якщо на неї натиснути, вона стане зеленою, і до колонки будуть додані тільки унікальні значення. Друга кнопка відповідає за спосіб додавання даних до колонки. За замовчуванням усі отримані значення додаватимуться до нових рядків таблиці. Якщо на неї натиснути, всі значення будуть додані в одну комірку через роздільник. Для прикладу спробуємо усі два варіанти. Як бачимо, у цьому випадку всі значення додалися в нові рядки таблиці. Але нам потрібно додати всі значення в одну комірку через роздільник. Тому змінимо спосіб додавання даних у колонку та натиснемо кнопку «Застосувати». Тепер усі зображення додані в одну комірку через роздільник. Далі витягнемо всі характеристики товару. Для цього знову натисніть на будь-яке посилання в колонці з форматором парсингу і знайдемо на сторінці елементи з характеристиками товару. Як бачимо, елементи із назвами та значеннями характеристик знаходяться в окремих блоках. У цьому випадку нам спочатку потрібно виділити всі батьківські блоки, а потім виділяти назви та значення характеристик усередині батьківських блоків. Таким чином, алгоритм спочатку знайде всі батьківські блоки, а потім усередині кожного з них шукатиме назви та значення характеристик. Такий підхід забезпечить нам однакові послідовності цих двох значень.
Спочатку перевіримо, що всі батьківські блоки виділені коректно. Після цього виділимо всередині будь-якого батьківського блоку назву характеристики. Як бачимо, у нас вийшло 40 значень назв характеристик. Далі додаємо ці значення price-list, даємо ім'я колонки і вибираємо режим додавання даних через роздільник в комірку. Далі те ж саме робимо із значеннями показників. Перед додаванням перевіряємо кількість отриманих значень. Якщо вона збігається з кількістю назв характеристик, то все коректно. Далі відразу витягнемо опис товару. Натисніть кнопку «Застосувати». Як бачимо, ми успішно витягли назви та значення характеристик, опис товару та посилання на зображення товару. Далі розглянемо приклад повного парсингу сайту, з якого ми отримаємо всі товари. І так у нас є прайс-лист, в якому є посилання на головну сторінку сайту. Насамперед застосуємо форматор парсингу до цієї колонки. І натискаємо посилання. Далі, щоб дістатися всіх товарів, нам потрібно знайти меню з категоріями товарів і отримати з меню всі посилання та назви категорій. Виділяємо всі пункти меню та додаємо з них назви та посилання у прайс-лист. Вводимо імена колонок. У цьому випадку нам потрібно додати лише унікальні значення, оскільки пункти меню можуть повторюватися. Далі натискаємо кнопку «Застосувати» та перевіряємо результат. Ми отримали всі назви категорій товарів та посилання на них. Тепер нам потрібно застосувати форматор парсингу до стовпчика з посиланнями на категорії товарів. Після завантаження натискаємо на будь-яке посилання та досліджуємо сторінку. Далі ми бачимо, що в кожній категорії є пагінація, тобто кілька сторінок з товарами в цій категорії. Щоб отримати всі сторінки з пагінацією, нам потрібно знайти блок з пагінацією і витягти з нього всі посилання. Оскільки сторінки категорій і сторінки з пагінацією мають однакову структуру, ми можемо використовувати той самий форматор парсингу в колонці. Іншими словами, ми можемо додати результат парсингу сторінок пагінації в ту саму колонку, в яку додавалися посилання на категорії товарів. У цьому випадку посилання на сторінки пагінації додаватимуться в новий рядок, підрядок з посиланням на категорію товарів. Парсер переходитиме на нову сторінку пагінації, додаватиме нові посилання пагінації в ту ж колонку і далі парить їх. Цей підхід є рекурсивним та важливим моментом у цьому підході є те, що нам потрібно додавати лише унікальні значення. Це дуже важливо.
інакше в колонку постійно додаватимуться дублікати і парсер працюватиме нескінченно. І так скопіюємо ім'я стовпчика з посиланнями на категорії товарів і введемо його в поле для додавання даних у стовпчик. Включимо режим додавання тільки унікальних значень і натиснемо кнопку «Застосувати». Як бачимо, тепер у нас є посилання на всі сторінки з товарами у всіх категоріях. Тепер нам потрібно одержати посилання на товари з усіх категорій. Для цього натискаємо на будь-яке посилання в колонці з категоріями та знаходимо та виділяємо всі блоки з товарами. Далі всередині блоків з товарами знаходимо та виділяємо посилання на товари. Виймаємо посилання на товари, даємо назву колонки, ставимо режим додавання тільки унікальних значень і натискаємо кнопку «Застосувати». Тепер ми маємо всі посилання на товари з цього інтернет-магазину. Далі ми будемо мати інформацію з кожної сторінки товару. Для цього застосуємо форматор парсингу до колонки з посиланнями на товари. І чекаємо, поки що всі сторінки товарів будуть завантажені в кеш парсингу. Далі натискаємо на будь-яке з посилань на товари, знаходимо та вилучаємо назву товару. Далі витягуємо зображення товару, опис та ціну товару. Так як зображень товару може бути кілька, ми виберемо режим додавання даних колонку через роздільник. І натискаємо кнопку «Застосувати». У результаті ми отримали дані про всі товари з цього інтернет-магазину. Для того, щоб у кожному рядку була назва категорії, застосуємо форматор заповнення до колонки з назвою категорії товарів. Для прикладу тепер можемо подивитись розмір кеша парсингу. Загалом ми отримали інформацію приблизно із 2500 сторінок, і кеш займає 390 мегабайт. Далі розглянемо варіант із застосуванням заголовків запиту на прикладі того ж сайту. Для початку вилучимо з сайту всі категорії товарів, як і в минулому прикладі. Як бачимо, назви категорій ми отримали російською мовою. Якщо ми перейдемо на головну сторінку сайту, побачимо, що з сайту є можливість вибору мови сайту. І ми спробуємо отримати інформацію з сайту українською мовою. Для цього, перебуваючи на головній сторінці сайту, увімкнемо режим розробника та перейдемо на вкладку «Мережу». Далі відфільтруємо запити так, щоб відображалися запити тільки до документа, і оновимо сторінку. Як бачимо, у нас є рядок запиту до головної сторінки сайту. Після натискання цього рядка відкриється вікно з інформацією про запит. Тут ми можемо побачити, які заголовки були надіслані в запиті. Далі ми змінимо мову сайту на українську та знову оновимо сторінку. Тепер при виділенні старого рядка запиту та нового ми можемо побачити різницю в заголовках. Тут видно, що в заголовку кукі є параметр, який відповідає за мову сайту. Беремо, копіюємо заголовок запиту та вставляємо його у налаштування форматора парсингу в полі заголовки запиту. Можемо відчистити зайві параметри із заголовка і залишити тільки той параметр, який відповідає за мову сайту, або залишити всі параметри. Далі натискаємо кнопку «Застосувати». Як бачимо, тепер ми отримали назви категорій українською мовою. Заголовки можна вставляти як по одному, так і всі заголовки відразу.
Наприклад, скопіюємо всі заголовки запиту і вставимо їх у налаштування форматора парсингу. У результаті ми розібралися, що за допомогою заголовків запиту ми можемо отримувати інформацію з сайтів різними мовами, валютами та багато іншого. Тепер ми розглянемо приклад з використанням форматора парсингу для отримання актуальних курсів валют. Для цього нам необхідно спочатку знайти сайт, з якого ми отримуватимемо курси валют. Після створення порожній документ Excel і вставити в нього посилання на сайт, з якого ми отримуватимемо курси валют. Потім завантажимо цей документ у модуль, відкриємо його і застосуємо форматор парсингу до колонки з посиланням на сайт. Перейдемо за посиланням, знайдемо всі елементи з курсами валют та вилучимо їх. Далі перейдемо в налаштування форматора парсингу та поставимо час життя кеша парсингу 24 години. Перейдемо в налаштування планувальника оновлень і встановимо оновлення прайс-листа щодня в необхідний час. Тепер при кожному оновленні прайс-листа курси валют оновлюватимуться автоматично кожні 24 години. Тобто у нас тепер є прайс-лист, в якому будуть завжди актуальні курси валют. Тепер, маючи актуальні курси валют, ви можете використовувати їх у всіх інших прайс-листах за допомогою посилань на комірки. Форматор підсвічування – це простий форматор, який не змінює дані, а змінює колір фону і тексту осередку в прайс-листі. Він призначений для колірної диференціації даних у прайс-листі та використовується разом із фільтрами. Параметри форматора містять фільтри, колір фону та текст комірки. Наприклад, ми підсвітимо назви товарів, у яких є слово Samsung червоним кольором, а Apple – зеленим. Як бачимо, всі товари підсвічені за заданими налаштуваннями. Далі підсвітимо всі ціни в прайс-листі, які менше 10 тисяч жовтим кольором.